Ще раз вітаю вас на 9-му каналі. У нас на черзі актуальне інтерв'ю. Сьогодні будемо говорити про дату, яка вже минула, але тема важлива і без прив'язки до календаря. 22 лютого – Міжнародний день підтримки жертв злочинів. І це важливо для всіх, хто хоче жити у безпеці. Гості студії сьогодні – Антон Мороз, спеціаліст із адвокації громадської організації «Форпост», та Юлія Полєхіна, юристка громадського об'єднання «Правозахисна група «Січ». Доброго вечора нашим гостям. Розкажіть про ваші дві організації і в яке відношення вони мають до жертв злочинів. Ми займаємося правозахистом. І одна з наших цільових груп, людей, яких ми захищаємо, це жертви тортур, і катувань і нелюдського поводження. Ми зараз працюємо в такому тандемі з правозахисною групою «Січ», і наша сфера діяльності – це психосоціальна допомога жертвам катування в тому числі. Ну, вона включає як психологічну реабілітацію, так і там соціальну допомогу і експертизу. Угу. Наші фахівці працюють з жертвами катувань, і ну, це так. Так. Тобто ви доповнюєте такий повний цикл супроводу. А як розпізнати, що людина є жертвою, наприклад, психологічних тортур? Ну, будь-яких тортур, там фізичних, можливо, це там видно, так, а психологічних, наприклад? Ну, можна побачити це по її поведінці. Вона починає такою бути пригніченою. Особливо вона боїться залишатися у замкненому просторі. Якщо людина під час катування там довго сиділа там в якомусь приміщенні, вона дуже боїться залишатися у замкнутому просторі одна. Ну і це виражається в її поведінці. У неї виникають певні такі флешбеки, іноді, якщо згадують про ну, з'являється якийсь тригер, там предмет, чи звук, чи подія така, яка схожа на те, як відбувалося катування. Ну, дивіться, ну звучить так, що часто правоохоронні органи вчиняють якийсь моральний, психологічний тиск на людину. Чому саме психологічний тиск є важливою складовою тортур? Ну, дивіться, завдання будь-якого катування – це зламати людину, аби покарати її або отримати якусь інформацію. І зламати в тому сенсі, психологічно зламати, щоб людина там видала якийсь секрет або припинила, там, наприклад, якщо це про тюрми йде, ну, не підкорятися адміністрації або качати свої права, так би мовити. Угу. Ось, і тому майже завжди фізичне катування супроводжується психологічним, аби людина просто була зламана і все, і виконувала всі накази того катівника. Що роблять для цього? Залякують? Так, звичайно, залякують, погрожують, там, погрожують вбити. Якщо казати про полон, військовий полон, то погрожує, так би мовити, це імітація розстрілів. Тобто людину виводять, закривають йому очі і стріляють над головою або холостими патронами. Різні бувають методики, погрожують, ображають, кажуть, що зараз тебе там зґвалтують, або ми знайдемо твою сім'ю, всіх вб'ємо. І людина під таким тиском, звичайно, рано чи пізно ламається. Угу. Можете навести приклади такі, ну, які в публічному просторі там звучали? Ну, якщо там, згадати там такий останній резонансний в Кагарлику, там людей просто покликали як свідків, а хотіли приписати їм злочини. І там почали теж стріляти над головою. Тобто, наскільки я пам'ятаю, дівчині закрили очі або противогаз натягнули їй на голову і стріляли їй над головою. Угу. Теж там погрожували різні, ну, а фізичні там били її, зґвалтували. Угу. І так далі. Там. Як довести? Як довести, що на людину був психологічний тиск? У суді, наприклад. Отут ми стикаємося з проблемою те, що у нас в країні не дуже з цим все добре. Немає такої процедури до доведення психологічної угу. шкоди. У нас є моральна шкода, а психологічна шкода майже не визначена в законодавстві. Ну, можливо, єдиний закон, це, який регулюється, це закон про домашнє насильство. Там фігурує цей термін.
але він фігурує, якщо там, там в сім'ї лайка, там погрози якісь. Так, так. Так, а так, щоб у нас взагалі сама стаття катування 127 не відповідає міжнародним нормам. Тобто це така вже ключова проблема. Чи доводилося вам, Юля, в суді доводити, що був вчинений психологічний тиск, наприклад, на людину? А наразі дуже критично мало кримінальних проваджень, які відкриті за статтею 127 Кримінального кодексу України. Чому так? Тому що їх просто не відкривають. Це абсолютно неправильна кваліфікація. Наприклад, якщо особу катували в місцях несвободи, відкривається справа по, там, я не знаю, наприклад, там 365-та, там це перевищення да, службових своїх повноважень. Тобто для того, щоб казати про системність якоїсь да, роботи з даною проблематикою, необхідно мати якусь конкретну статистику, якої, на жаль, у нас немає, тому що немає правильної кваліфікації злочину. Звичайно, вона не розслідується, як воно має розслідуватися. Не. І ще, до речі, необхідно сказати таку річ, що інколи навіть буває таке, що розслідують злочини ті відділки поліції, фігурантами яких є підозрювані люди, там, наприклад, поліціянти. Ну, проти себе, тобто вони. Так, тобто так, вони працюють в цьому відділку, і цей відділок розслідує. Тобто це там за місцевим знаходженням, наприклад, злочину скоєного. Тому тут казати про якусь доказову базу достатньо складно. А є якісь приклади, коли там ну, було доведено? Ну, які, знов таки, відомі. Ну, ми зараз, в принципі, як вони стають можливими, що їх там довели? Публічний розголос приводить до цього. Що? Що треба? Я розумію, що в нашій країні це да, ну, складно. По-перше, так. Коли звертаються особи, які зазнали катування в місцях позбавлення волі, ми ж не можемо ще забувати про установи так звані місця несвободи цивільного порядку. Це дитячі будинки, це будинки для людей похилого віку, психоневрологічні диспансери та інше. Просто такі закриті установи, куди просто так людина зайти не може. Стосовно доказової бази. На жаль, це зробити просто дуже складно. Чому? Якщо, наприклад, особа зазнала якихось фізичних проявів тортур чи катувань, наприклад, якщо це установа виконання покарань, тоді може зайти, наприклад, адвокат. І не факт, що він зайде в той період часу, коли ці синці або побиття, ознаки побиття ще будуть, щоб, наприклад, ми могли провести документування, зафотографувати це все. Там, ну, є певна процедура, яка прописана в Стамбульському протоколі. І, до речі, в установах в місцях несвободи цивільного характеру, порядку, на жаль, це зробити, зайти туди взагалі дуже складно. Складно чому? Зазвичай люди, які там знаходяться, мають опікуна саме державу. І, звичайно, катують люди або з їхньої мовчазної згоди, так, або там вихователів, або лікарів, або ще щось, там санітарок, ну, людей, які тобто там це працюють. Самі учасники, да, це самі учасники процесу, вони просто не пускають туди, бо вони є опікунами. І це дуже складно навіть там незалежним адвокатам туди просто пробитися. А ви посилаєтесь на документ «Стамбульський протокол». Що це за документ? «Стамбульський протокол» – це, в принципі, такий документ, він правильна назва в нього, це ми так його називаємо, скорочена назва, це керівництво з ефективного розслідування і документування катувань та інших видів жорстокого, нелюдського та принизливого поводження та покарання. Його прийняли ще у 99-му році, на жаль, в Україні він наразі не ратифікований. Що це таке? Це ну, ефективне керівництво для документування катувань та тортур, докази свідків, докази людей, які зазнали ці катування. Так званий механізм дії. Да, да, так, ви абсолютно праві. Так, тобто це і чому, на мою думку, і не тільки на мою думку, на думку колег, на жаль, не існує поки що в нас такої політичної волі
щоб держава ратифікувала, тому що необхідно буде все ж таки притягувати до відповідальності винних осіб. І плюс – це, звичайно, моральна шкода. Це будуть просто колосальні гроші. Я ще хочу сказати, що ще в 2014 році була створена така міжвідомча робоча група, яка мала все ж таки розробляти процедуру імплементації цього Стамбульського протоколу, Стамбульської конвенції. Но, на жаль, на нашу думку, на мою думку, на думку моїх колег, поки там дієвих шляхів ми не спостерігаємо щодо ратифікації. Тобто навіть нема руху до цього? Ну, вони засідають. Є навіть в відкритих джерелах. В інтернеті, в мережі інтернет, що пройшли засідання, що вони там щось десь вирішили. Ну, я бачила засідання в них там 14-й, 15-й, 16-й рік, тобто я не знаю, можливо, раз в рік вони там збираються. Сказати чесно, якоїсь там положення про роботу цієї комісії, яке було б закріплено на законодавчому рівні, немає. Я не знайшла. А ось скажіть, будь ласка, чи можна вважати психологічними тортурами, наприклад, там приниження відвідувачів з боку державних структур, наприклад? О, це така достатньо дуже проблемна тема. В нас також моя колега проводила таке дослідження, скажімо так. І це приниження не тільки, коли відвідувачі особисто приходять, а це і в телефонному режимі, це і хамство так. державних службовців. Наразі я вам можу сказати таким чином, що якщо особа зазнала, прийшла до державної служби. Що таке державна служба? Це служба, яка на своїй меті, ну, в принципі, в своїй роботі, вона має надавати людям, які мешкають тут, громадянам, не громадянам. Ну, я да, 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 громадянам. І коли людина приходить і не отримує якихось відповіді і ще й отак от психологічно на неї тиснуть, я вважаю, що так. Але це достатньо складно довести. Довести таку складно, так? Ну, тут ще можна сказати, залежно в якій ситуації людина. Якщо людина там лежить після операції і повністю залежить від лікарів, а вони над нею там, ну, просто її ігнорують, її увагу, потреби або... її ігнорують, ті ж фізіологічні потреби, якщо ігноруються, то це можна кваліфікувати як там жорстоке або нелюдське поводження. Тобто... Ну, це, я думаю, що дуже багато людей стикалися з такими прикладами. І те, що ви, Юля, навели, ну, я особисто, ну, дуже часто. І я навіть можу сказати, що там, ну, візити – це одне, навіть телефонні там розмови, там поліклініки, якісь там державні установи в мене, там нещодавно було таке. Ти навіть відчуваєш себе якось винною, що ти сюди телефонуєш, тому що. Я кажу, я щось незаконне роблю, чому завжди підвищений тон, завжди тебе, ну, якось у чомусь звинувачують. Ну, тобто це ознаки, так, психологічного впливу такого негативного. Ну, так, я вважаю, тому що зазвичай люди, коли звертаються до державних установ або лікарень, вони, їм щось потрібно. Тобто вони уязвимі, я б сказала. Так. Тобто, якщо людина хвора, прийшла до лікарні, а на неї там лайко, да, то це людину можна, ну, в такий стрес ввести, що потім, або, наприклад, в пологовому будинку, коли на вагітну жінку починають кричати. Ну, наразі це, ну, така проблема суспільства загалом. І я скажу так, що мало хто хоче скаржитися. І це, я думаю, що мене підтримує мій колега Антон, що чому, в принципі, ще мало відкривають кримінальних проваджень, тому що мало людей хочуть розповсюджувати цю інформацію стосовно якихось катувань. І до цього інколи людина набирається хоробрості, вона там телефонує, заявляє про злочин, а потім на неї починають тиснути, якщо це, наприклад, в місті Несвободи або в установі виконання покарань. І... Так, так. Або не нададуть послуги, або, що так, це так, цивільні. Так, так. Ну, це у нас така тяглість з минулого, коли ми, там, наприклад, жили у тоталітарному суспільстві, коли держава повністю контролювала нас і здійснювала таке насильство постійне. І це стало нормою. Тобто, коли людина там просто знущається над іншою людиною, це просто норма. Ну, якщо держава не доводить там законодавчі акти до норм якихось, це означає, що вона і хоче таку тоталітарну модель зберегти. Вони просто не розуміють зберегти. Проблеми.
Просто вони немає просто, розуміння. Да. Тобто вони десь там в інших якихось вони думають, що це нормально. Там спілкуються, вони цього не мають. Як, ну, наприклад, буде доведена ося, ну, така відома справа на зараз, оця лікарка, яка там над дітьми в стоматології. Те, що інформація, наприклад, те, що я читала в вільних джерелах, я так зрозуміла, що її просто переведуть в іншу лікарню і все. Угу. Тобто, і я навіть читала таку інформацію, що я не можу сказати, чи вона там об'єктивна, чи вона офіційна. Я навіть не бачила інформації, чи заведено проти неї кримінальне провадження, чи написали люди заяву, це раз. Так, я ще зрозуміла, що вона вже предпенсійного віку, і що їй навіть дають допрацювати, що ну як же ж людині, оце ж пенсію, ну як же ж. У цій справі все залежить від батьків, від ініціаторів, хто буде рухати, якщо можна його рухати, цей процес. Так, батьків, бо вони є офіціальними опікунами малолітньої дитини. І вони діють, мають діяти в інтересах дитини. І тут необхідно обов'язково підтягувати і уповноваженого з прав дитини, і взагалі уповноваженого, тому що дійсно ми мало що знаємо, що проходить за дверима там якихось кабінетів медичних. Так, так. Ну, фактично, дитина була залежна від лікаря і не мала ніякого вибору. Так, лікар здійснює. Так. А на завершення в мене ще таке питання, чи може людина самостійно справитися із наслідками психологічних тортур, яка там, ну, чи є якась терапія, якісь заходи для цього? Самостійно, ну, тут залежить від того, які тортури були. Якщо, ну, деякі люди, ну, меншість, навпаки, це для них такий виклик, вони стають сильнішими, але це дуже рідко буває, і все, що все одно це впливає на них. Але більшість потребує допомоги, тому що ті тортури, наприклад, які пережили там військові наші у полоні і так далі, вони дуже сильно на них впливають. І тут проблема в тому, що психологічні наслідки можуть проявлятися там не через півроку, а там через три роки, через 5 років. І якщо він 5 років нормально живе, а через 5 років воно його накриває, то тут важко справитися. А куди звертатися? Порадьте, куди звертатися? Ну, я розумію, до вас, та, наприклад, ще куди можна звертатися, якщо людині, ну, вона відчуває, якщо відчуває, принаймні, хоч так. Ну, можна звернутися до психотерапевта будь-якого, так, до там, ну, в лікарню ту ж. Спочатку до сімейного лікаря, так. Це треба фіксувати юридично. Наприклад, коли людина виходить з полону, якщо ми вже почали говорити там військові, цивільні, то вони, в принципі, вони не перестають бути громадянами України, і звичайно, що вони мають картку медичну, і звичайно, що вони, ну, вони звичайно фіксують. Юридично це необхідно буде, якщо, наприклад, особа хоче отримати якусь моральну шкоду, то звичайно, це буде один із доказів того, що людині було людина зазнала психологічної достатньо серйозної травми. Так, то звичайно, це треба. Ну, я вважаю, що в принципі це треба фіксувати, тому що це достатньо. Ну, це можна подивитися історію, динаміку, таку, як воно буде далі. Так, зрозуміло. Дякую вам. На сьогодні завершуємо за вашу роботу і за візит до нашої студії. Дякуємо. Дякуємо. Я ще раз дякую нашим гостям. Антон Мороз, спеціаліст із адвокації громадської організації «Форпост», та Юлія Полєхіна, юристка правозахисної групи «Січ». Говорили про підтримку жертв злочинів. Я нагадаю, 22 лютого був Міжнародний день підтримки жертв злочинів. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.